Олімпійські об'єкти потрапили у зону підтоплення у Сочі. У разі підйому рівня води у річках жителів проблемних районів готові евакуювати. МНС заспокоює, ситуація під контролем та приводів для паніки немає. І зовсім протилежна картина у соціальних мережах. Там з'явилися фото та відеозаписи підтоплених районів. Зараз ви ці кадри бачите на екрані. Під водою опинилися дорожні розв'язки та вокзал в Адлері. Через негоду в аеропорту Сочі були затримані вильоти 5 рейсів. Нагадаю, напередодні у столиці Олімпійських ігор оголосили надзвичайний стан. Мешканцям рекомендують утриматися від поїздок на автотранспорті за маршрутом Адлер-Сочі.